чорні з'явилися згодом. З боку ботанічного саду. Чорні, величезні, на голову вище за найвищу людину. Створіння з нічних жахіть. Моторошні, неначе вивернуті на виворіт люди. Наша протилежність. Чудовиська, які народилися, щоб знищити нас. Поголос приписував їм жахливу силу і неприродну злість. Казали, що вони голими руками розривають озброєних людей. Що за... Це неправда. Правда страшніша. Я отут неподалік раніше жив. Ну, ще до війни, на Петрівці. Один з усієї родини врятувався. На роботу їм. Пробував телефонувати. Куди там? Сяй! Що таке? Дідько! Ну, чао! Promiň, asi ti tak říkat nebudu podle Niku, ale vítej, jak se vede. Jo, je to dobrá hra. Jaký Filip? Jo. To je ten vtip. Který Filip? Já jich znám. Артеме! Артеме, прокидайся! Йо, ай, у тих піратів, я у швим. Жахіття? Це й не дивно після всього пережитого. Слухай, Артеме, я був на згарищі вулика Чорних і бачив там одного з них. Я відразу вирушив до тебе. Це нагода, Артеме, нагода зрозуміти. Адже вони намагалися встановити з тобою контакт. Лише з тобою. А ти навів на них ракети. Хане, ти звідки тут узявся? Геть негайно. Так-так, Ульмане, зачекай. Артеме, нам необхідно побалакати з Чорним. Я розумію, що ти тепер в ордені і підпорядковуєшся Мельнику. Але треба переконати його відпустити тебе. Хане, я ж сказав на вихід. Я проведу вас до полковника. Це таємний об'єкт, хане, і тобі тут бути не належить. За мною. Збирайся, Артеме. Я зачекаю біля виходу з казарми. Ходи, але все збірав. Усе збірав. Ну. До речі, у мене був. Прежде тому не розуміти. Останній рік життя він їв, пив і дихав через дірочку в горлі. Але ти кури, кури. Красний запалювач. Знаєш, ми тут уже давно, а я й досі свитись не можу. Дивне місце цей Д6. Ніколи не подумав би, що бункери так розсвітім. Йо. Кажуть, ще за Сталіна почали будувати. Вітаю, Артеме. А цей хлопчина, до речі, був у тігрові, яка... Що так ловколи? Давай, давай! Тобі ще 5 мікронів. З Романовим? А з ним що могло знайтися? Він же власне... Привіт, Артеме. Кажуть, що ти тепер повноправний рейнджер. Треба буде це діло обмити. А поки що давай ми тебе екіпіруємо. Отже, почнемо. Передусім, холодний газ. Без поки газу на поверхні і кроку не ступиш. Маска. Ще пилюка чого варта. Фунить до цих пір так, хоч ще кисніш. Та й в метро є згаражені ділянки. Не забудь фільтри. Звичайно, протигаз і без них виглядає непогано, але користі від нього тоді ніякої. Не запам'ятав на фільтри, все візьму. Так, аптечки. Що тут сказати? Усе, що потрібно для виживання у вишуканій... Але каренька супер. Ось твій аванс за цей місяць. Не забувай, що зарплату ми отримуємо армійськими набоями. Звичайно, ними можна стріляти, б'ють вони боляче, але все ж краще їх зберегти.
Потім у будь-якого торгівця ти зможеш на них купити звичайні набої або потрібне зарядження. Так, гла. Дорогим, ого. Подорогенім Віберта. Томачка. Нагла, добрий. Супер. Тепер найцікавіше пушки. Так, клас, тобі поуживат. І випробуй їх у тирі. Зазвичай рейнджери носять пушки. І вибір їх залежить. Так, збирання його. А все досунь тай то. Яку другу збирання. Ола то. І одразу видно, скільки набою залишилося. Правда, перегрівається швидко. І точність теж не дуже. Це й управить. Бих м'яло. І спробуй вибрану зброю на ділі. Якщо захочеш подивитися ще щось, повертайся. Та це ж свято яке. Що це передочати? Ви всі там цілитеся. Я вас до цього фото ганяти буду до землі. Як я сам то ділав? Навики дно. Зараз, зараз. Ну, то... Часом все то запам'ятую. To já vím, ale tak já to zkoušet nepotřebuju. Já určitě všechno trefím. Aha, to je brokovnice. Aha. Tak to bych věděl. Jsou se nějaký kulomet. Молодець. А тепер вистріли по броньованому манекену. Відчуваєш різницю? Гадько набоїв, тобто влучання іскри летять, отже ворог у броні. Пробуй вистрілити в голову. Пробуй вистрілити. Це займала браковіця. Як ніц. Здається, оздобити зброю. Можеш подарувати не ще, а емуніція. Мельника по завданням. А що в мене трошку та сенситивіта, я страшно мала. Чисто скрізь. У тій частині, де ми зараз точно завіряємо. Ми вчора перевіряли двері. Зачинених не зачинили. Мельник викликає до себе командира. Так, власне, то діла, ну. А те, що через деякі фонить, хоч яйця запікає. Ну, я вчора чергував в командному пункті. Ну і підслухав. А це що за дійсно? А що? Так, Лексе, не слухай цього блазня. Відчиняйте ворота. Ти про Лісницького, чув? Михайличу. Ти про що? У хлопців з лабораторної охорони запитай. Код 44. Дідько, що він там уже накоїв? Гаразд, рушаймо. До гробниць давніх володарів клали все, що могло знадобитися їм у загробному житті. Зброю, прикраси, колісниці, навіть дружини рабів. Таку гробницю мені цей бункер і нагадує.
Припини городити нісенітниці. А скарби, про які ходять чутки, ті самі замогильні дари. Зброї безліч, коней гордих і багатств незліченних. Адже схоже, правда? Ось тільки розкрадачів могил у всі часи чекали прокляття. Хане, ти замовтиш чи ні? Агов! Що трапилося? Кажуть, Лісницький щось накоїв? А чорт його знає. Лісницький був у лабораторії. Зміна закінчилася, двері зламано, усе перевернуто. А Лісницького і слід зник. От легко! Так, а всередині там що? Сховище там. Начебто хімічна зброя, хоча біс його знає. Приїхали. Зараз мені полковник Залісницького розпечену арматуру зажене глибоко в душу, а я немов на зло без вазеліну. Гаразд, рушаймо. Да, взяти ми дещось взяли, але скільки ж тут виходів та входів? Ціле місто, схованки, бункери. Хоча, звісно, про таку базу можна лише мріяти. Щойно хлопці повернулися з кільця. Кажуть, не плавають самі лібі. Кордонні пости на всій лінії. Змейник ти сказав виводити людей звідусіль. Усіх забираємо сюди. Германе, ці до Мельника в штаб. На виклик. Так точно. Проходьте, а я, напевно, тут зачекаю. Я сам до керівництва. Потім, без вас. Артеме, я відчуваю. Я просто впевнений, що знищення чорних – найгірша помилка в історії людства. А якщо вони зовсім не бажали нам зашкодити, що як ми з ними були просто несумісними? Всі крім тебе, Артеме. Так, на твоїй рідній станції загинули люди. Хантер – кращий боєць Ордену також. А саме він говорив, якщо ми не будемо боротися за життя, нас з'їдять. Це закон еволюції. Але, схоже, цього разу ми поквапилися почати бій. Так, Артем, Хан, у вас є інформація? Так, полковнику. Доповідайте коротко. В ботанічному саду я бачив чорного. Себто одна тварюка жива? На щастя, так. На щастя? Хан, що за маячня? Чорні – найгірша з усіх загроз, з якими стикався Орден. Полковнику, чорний один. Він нам не загроза. У Артема є дар. Я думаю, що він знайде з чорним спільну мову. Відпустіть його зі мною. Гаразд. Артем, вирушуй з Ханом і знайди чорного. З вами піде наш найкращий снайпер. Анно. Слухаюсь. Навіщо снайпер? Щоб, напевно, знищити чорного. Що? Та як ви? Схопити його. Убивця! Ви робите ту ж саму помилку! Ні. Я виконую свій обов'язок. Виведіть його. Артеме, це твій останній шанс покутувати вину, позбавитися від жахіть. Плюнь на ці несенітниці, Артем. Схоже, чорний вже встиг покопатися в нього в мізках. Виконуйте завдання і миттю назад. Незабаром війна, і ти мені будеш потрібен тут. Вперед! Чому завмер, кролику? Гайда за мною! Артем, скажу прямо. Чорні тебе відчувають, так? Отже, ти зможеш його виманити, але затям. Анна дійсно найкращий снайпер. Якщо чорний візьме тебе під контроль, у неї буде дві цілі. Тому обережніше. Лісницький виявився вкоріненим агентом. Ваше завдання... Перехопити його, перш ніж він доставить вкрадений фунт. Рейнер, своїм господи. Ще скажи, що віриш цьому психопату, Ханне. Мир з чорними. Я тільки про одне шкодую, що не була тоді на телевежі. Не наводила ракети і не бачила, як горить їх паскудний вулик. Домовитися з ними. Пустити їх до нас в метро? Щоб вони залізли у наші голови і керували нами, наче маріонетками? Та це ж те саме, що й домовлятися з дияволом. Відійди від краю платформи. Подаємо вам рейку.
Некролуку. Це місце себе вичерпало. Рік тому, стоячи на вершині телевежі, я бачив, як ракети падали на ботанічний сад, перетворюючи усіх живих створінь на попіл, плавлячи метал і скло. Ніхто і ніщо не могло вижити у цьому пеклі. Але Хан знайшов там Чорного. Тепер мій обов'язок і моя місія – знайти та знищити його. Закінчити, розпочати. Раніше це було звичайною справою, а зараз монорейка здається фантастикою. Наші діти вже не будуть знати, як нею користуватися. А онуки взагалі будуть думати, що це все боги створили. Прибудуть. Це стація таємного метро-2. Тунелі ми як слід не вивчили, немає часу та людей. І ви тут не для цього. Спробую подати напругу. Вімкнути світло. Поки користуйтеся ліхтарями. Так, готовий? Уперед. Обережно, двері зачиняються. Щасливо. Прикмети нам зараз до речі. До речі. Ви з моїм батьком тоді теж на монорейці їхали. Ракети на поблокі. Чорних наводити. Гарна прикмета. Тоді все добре вийшло. Добре, напруга є. Відчиняй ворота, я тримаю прохід. Чисто. Рушаймо. Так, за планом далі вхід до колектора. Іди вперед. Я за тобою. Іди праворуч. Ліворуч, глухий кут. Щось я злякала. Будь насторожен. Погань! Оце швидкість. Гадаю, тут нічого серйозного не буде. Так, драбина. Залишилося зовсім трохи. І подивимося, кролик ти чи хто. Поверхня. Надягни протигаз. Втріщайся на мою дупу, кролику. Не для тебе, квіточка. Допоможи, но. Рухаємось до головного входу. Там зручна позиція, зможу тримати велику територію. Ти
Ти ж ніби невразливий до їхнього впливу, так? А я звичайна дівчина. Мені туди не можна. Тепер слухай уважно. Ти йдеш вперед, шукаєш тварюку. Думаю, якщо вони тебе так не будуть, Чорний тебе відчує і сам буде. Старайся залишатися на видноті. Я буду тебе прикривати. Можеш на мене розраховувати. Якщо у тебе затремтить рука, я не підведу. Ну добре, щасти. Я на місці. Бачиш? Так, слухай. І справді досі щось чадить. Добре ж ви тут все потрощили. Самі вирви. Дивно. Скільки часу пройшло. Що там може горіти? Втім, це неважливо. Рухайся у тому напрямку, я прикриваю. Є якийсь рух. Приготуйся. Зараз я по них попрацюю. Це не чорні. Це справді. Бачу, за 30 метрів від тебе, на другу годину. Ось же він. Дрібний якийсь, але на вигляд чинно. Що ж ти? Давай! Дідько, оце швидкість. Як це він? Обходний ворч, він тут там. Беру на приціл.
Готен Морген! Істота, яку я зустрів на випалених рештках ботанічного саду, виглядає як чорний. І змогла проникнути до моєї свідомості, дістаючи та витрушуючи з мене усе найсокровинніше. Та це було лише дитятко. І я певний, він мене упізнав. Упізнав та злякався. І зміг на якийсь час вивести мене з ладу. Цього вистачило, щоб опинитися у полоні. Пане штурмбанфюрере, свіжі надходження! Двоє червоних та боєць Ордену були захоплені біля ботанічного саду. Біля рейнджера був знайдений покруч завбільшки з дитину. Він також був доправлений до Рейху. Гаразд, потім розберусь. А це що? Підозра у генетичному каліцтві. У мене все в нормі. Дві руки, дві ноги, пальців скільки належить, я нормальний. Нормальний! І взагалі, я громадянин Ганзи! Мовчати! Це ти на Ганзі, громадянин! А тут ти підозрюваний мутації! І ми це зараз перевіримо! Якщо твій череп правильних пропорцій, ти вільний! А якщо ні, ти недолюдок! Виродок! Це свавілля! Та стійте спокійно! Що там у тебе? Так, 318 міліметрів на 302. Дивимося в таблиці. Що ж, вітаю! Крафт. Мутант! Ні, ні, благаю! У сміттєпровід! Питання просте. Яке завдання виконували в ботанічному саду? Спитаю своєї розвідки. Фашист не добитий. Рахую до трьох. Один. Слава червоній лінії! Два. Хай живе товариш Москвин! Три. Треба, я розповім. Але не при сторонніх. Мене уб'ють, якщо дізнаються. Цього у другий блок. Як правило, Рейх не втручається до справ Ордена. Але тут нам одночасно трапились Рейнджер, Червоні та Покручі. До чого б усе це? Кажи, бо кулю отримаєш! Хапаю офіцера! Ніж собі залиш. Я так розумію, з Ордена, зі Спарти. Я з червоної лінії. Можливо, наші керівники один одного в'ясне не цілують, але що нам, простим солдатам, до того? Так, зрозуміло. Дистанційний замок. Я знаю, що самому звідси не вибратись. А разом можливість є. Так, а що вони там казали про сміттєпровід? Гаразд, вибираємося з цього концтабору, а там буде видно. Стандартне рішення для таких закладів. Якщо бунт чи щось таке, вся в'язниця стає великою газовою камерою. Ліфт поїде, подамося далі. Рушаймо! О, це так. Я, звісно, чув, що в них тут десь концтабір є. Але щоб таких масштабів... Так... Он там лаз! З того боку! Гаразд, я перший, ти за мною. Тільки тихо, бо газ пустять. Так, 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 так. Рушаймо! Ти, головне, на світло не виходь. Темрява, друг диверсанта. Так. Здається, проскочили. Ану, ану. Грати! Дідька лисого, певно мало каші їв. Так, тут не пройдемо. Гаразд. А далі куди? Що як... Братику, а ну ж, бо підсади.
Тепер уяви собі, що ти маленьке курва мишеня. Принися і тихесенько. Тепер потихеньку рухаємось вперед. Замри! Напортачиш усілякого. А так? Ой, як добре. Застрелимо тебе та людей збережемо. Ні, стріляти його не будемо. Відімри! Дякую, пане офіцере, дякую. Стріляти не економно. Фюрер вважає, що виродки не заслуговують ні на що. Замерю! Ну, це єдине питання, в якому я не цілком погоджуюся з фюрером. Робимо так. Ти правого, я лівого. Я свого відволікаю, ти відразу ж знімаєш свого. Ферштейн? Нумо, тільки не почни завчасно. Усе, до справи. То що ж робити? Будь ласка, будь ласка! Я електрик! Ось чудове рішення. Забити його лопатою. Економно. Уже гігієнічно цілком. Ніби... Що? Так, в'язню 130. Це ви ще не лишу. Це не я, Але приїв стільки, скільки зможеш. Нам однаково кінець. Нічого в тебе, хлопче, не вийде. Тільки закінчуйся. Викрути лампочку! Викрути лампочку! Він печеться! Тривога! Втеча! А нас засікли вас! Робимо так. Ти правого, я лівого. Я свого відволікаю, ти відразу ж знімаєш свого. Ферштейн? Нумо, тільки не почни завчасно. Усе, до справи. То що ж робити? Будь ласка! Нагнися, хлопче, так тихше буде. Ось чудове рішення. Забити його лопатою. Економно. Уже гігієнічно цілком. Чув? Що це? Ніби щось впало. Штукатурка, може? Тут вогко. Так, в'язню 130. Це ви ще не лишу. Це не я, не я. Богом присягаю. Скільки зможеш. Нам однаково кінець. Моя черга відпочивати. Нічого в тебе, хлопчини. Там усі пісці пульт на горі. Хіба тобі важко? Викрути лампочку! Викрути лампочку! Не бійся, не печися! Загасити ту лампу! Скільки можна? Щось пожерти! Ну як я його відволік, а? Так, інакше. Бачу, що ви сюди не на прогулянку пішли. Чуєш, хлопче, відімкни замки. У сторожці пульт. У сторожці. Як це ти його відпустив? Ти що, здурів? Та його ж обершарфюрер наказав стратити. Це ж трибунал за співчуття виродка. Я не знаю. Дивлюся на нього. І замість цієї зборшкуватої чорної мавпи бачу раптом свого малого, сина свого. Ну і... А тут ще той торговець з Ганзи. Продай, каже, звіринку, на що її стріляти? Файні гроші, каже, дам. От я її... І що, заплатив? Ще пак. Чого гуляємо? Та ж кінець зміни у нас. Та нічого тут стовбичити.
Рухом казарму! Так, герр обершарфюрере! Цікаво, що це там? Ну, глядь, хлопче, як ти його? Спину як ламає. Тихше! Почуєте все? Ковтай газ! Дістався? Герой! Тепер треба, щоб з того боку нам відчинили шлюз. Ось кнопка на стіні. Це виклик. Тисни. Тисни ж, Бог. Не бійся. Тисни, там побачимо. Та не чуде, Нікіта. Нічого. Незабаром усе буде. Ой, та що ж таке? Так, майстра, не дочекаємось. Передушимо всі одне одного. Та не чуде, ні піса. Як боляче. А от тепер можна боятися хлопця. Айн момент. Ось, так краще. Кому там приперло? Жартувати зі мною надумали? Та хто такий? Та він де є. Проходив повз, вже йде. Гайда до шлюзу, хутко! Випустіть нас! Там новий... Ух! Внутрішній блок минули. Тепер буде найвеселіша частина. На ось, тримай. Хвацький у тебе годинник. Лампочка спалахує щоразу, коли тебе видно. Зручно. Отже так. Далі, певно, стоятиме охорона. Але своїх вони газом труїти не будуть, тож можна буде добре розгулятися. Ех, гранату б. Та нічого, прорвемося. Ну? Ти йди низом, я прикрию, якщо що. Мінус один. Що? Глянь на цій стороні. Там має бути такий же перемикач. Пішла, ріднесенька. Як відчиниться, ти одразу йди всередину, а я за тобою.
втеча з фашистської в'язниці пройшла під девізом «Ворог мого ворога, мій друг». І звуть цього друга Павло. Він командир знищеної розвідгрупи «Червоних». Я ніколи не відчував особливої симпатії до комуністів, але Павло діє як герой. Ну що, поки все тьху-тьху-тьху? Ти молодець, не дарма тебе в рейнджери взяли. За мною і не зупиняйся! Охорона! Дорогу! Наша розвідка виявила справжнє Ельдорадо! Легендарний підземний комплекс D6! Грандіозні склади, які переповнені їжею, ліками і зброєю! Там вистачить консерв, щоб рейх був ситий 100 років! Там достатньо зброї, щоб знищити всіх виродків і генетично неповноцінних! Пане штурмфюрере! Що там ще? Втеча! Двоє полонених! Чортові вороги! І зникли! То що ви тут робите? Знайти! Негайно! Пигуни! Сюди! Артема! Швидше! Не відкривати! Припинити! Стрибай! Дану руки! Виродок! Пролаз! Дідько, сильно зачепило! Тримайся, Артема! Тримайся! На, курво! Тримай! На землю! На землю, курва! Здаюся! Не стріляй, я здаюся! Тримайся, Артема! Ще трохи! Тими! Швидко! Не догнати їх! Тварюки! Ворота піднімають! Вали їх! Я їх бачу! Ну, от вони! Зупиніть їх! Ти! Лови їх! Нам вдалося неможливе. Тепер моє завдання – попередити орден, що чорний зник. Це означає зізнатися, що завдання провалене. Але тепер, коли чорний потрапив до метро, одному мені його не розшукати. Потрібно вибратися на найближчу нейтральну станцію. А звідти – до полісу, до штабу ордену. Павло покаже шлях. Так, здається, відірвалося. Тепер драпаймо на театральну. Більше нема куди. Як ти там, взагалі живий? Молодець. Броня – файна річ. Дідько, глухий кут! А ну, тримайся! Ну все, приїхали! Нічого не вдієш, далі на своїх двох. Гайда зі мною! Що за тунель? На жодній мапі я його не бачив. Треба тут обережніше, рейх усе ж таки. О, тупа! Артема, йди на сюди! Опа! Так, ти зачекай, а я подивлюся, що там. Ти диви, який спритник. Гей, мужики, ану тягніть його на пост. Слухай, а що як він тут не один? Увага, другий пост. Перевірте свій сектор.
порожньо! Try it.
Павла, напевно, чекає зашмур. Хто знає, що було б зі мною, якби він не витягнув мене. Артем! Трясся, Артемичу! Я знав, що мене не кинеш! Ми ж із тобою як ці, як мушкетери! Один за всіх та всі за одного! Я тобі посвіт сонця! Тільки дістань мене звідси, а я тебе до твоїх виведу в одну мить! Дідько, це по мене! По мене йдуть! На шибеницю! Ну ж, бо, брате, не підведи, вся надія на тебе! На вихід, щорт червонопузий! Скажи, моя матір хвойна, кажи, дрищ, інакше ти в нас виходиш виродком. Якщо твоя матір виродків народжує. Треба було довести. А якщо вона хвойда, значить, передай мамі. Ми... Тривога! Ворог! Ну! Здорово! У нас втрати! Перемога! Роджує. Ні. Ні. Що ж таке? Ні. Там на чужий. Моя мать. У нас втрати! О, ах ти ж наволоч! Заклеймо втрати! Втрати! У нас втрати! Ах ти наволоч! Ах ти, своло! Ай!
Відсторонні на об'єкті досі не стримані. Зберігайте пильність. По підозрілих особах вогонь на знищення. Зміна варти через півгодини. Тривога! Шукаємо. Ну як? Нічого. У тебе порожньо. Далі. Повільно йдемо далі. Необхідно заробляти нові нашивки. Якщо ти дістався, то незвичайний, тож обережно. Добре, обережно. У мене чисто. Отже, свич від нас не схов. Порнатого бив! Тут!
Я здаюся! Здаюся! Я покладу зброю на землю! Не стріляй лише! Червоного штурма, якого вдався в ларі, а чи маєш той секретом, як то, засуджує.
перекари через повіщення. Всіх не перевіщайте! Смерть фашистам! Перейдіть на час! Слава рейсу! Ну от, здохне зараз і все. Витягнув Павла із зашморга. А він обіцяв доправити мене якнайближче до поліса. Далі усе ясно. Я знайду там людей з ордену і повідомлю їм про те, що сталося. Але шлях до легендарної театральної пролягає через катакомби. Я ніколи раніше не бував у цих місцях. І без свого нового друга, думаю, безперечно заблукав би. Сподіваюсь, він знає шлях. Дякую, Артеме! Як ми, га? Один за всіх і всі за одного! Подивимося, хто з нас небіжчик. Так, добре, відступати нікуди, позаду Москва. Стій! Вон через що світло вимкнули. А поки його терпіти не можуть. Так, інструктаж. Самих куль тут буде мало. Але оскільки ця сволота боїться світла, його й застосуємо. Вже підірвали тунель. Напевно, кулями не змогли зупинити. Так. Зачекайно. Тут протяг чути. Отже, є вихід. Артеме, допоможи відчинити. Павутини скільки! Кроку не ступиш! Ця малеча таке влаштувати не могла. Напевно, є більші тварюки. Головне їх не розбудити. Чорт! Вони вже близько! Почекай, Артеме, не поспішай! Вмикай ліхтар! І не думай вимикати його ні на мить! Здається, тут все чисто. Ходімо! Шахта! Так, височенько. Так просто туди не піднятися. Так, будемо сподіватися, що ліфт не підведе. Є! Генератор в нормі! Чисто! Прошу, покатаємось. Ну, їдемо!
Що з ним? Чому став? Запобіжник чи що, чорт? Ну, ну ж бо! Почули нас, сволота? Чорт, саме в нігу потрапили! Скільки їх тут? Вщепився! Вон в нього й бий! Верхній панцир не проб'єш! Артема, їх потрібно палити ліхтарем, поки на спину не перевернуться! Гайда зі мною! Ох, курва ж ти яка! Отак, погань! Ніби допомогти! Пошли в катер! Височенько. Рушаймо. Знову вони. Артеме, не підпускай їх, а я пошукаю, як перебратися. Нормально, згодиться. Артеме, куди сюди, сюди? Відкрився, стріляй! За мною! У вагон! Де я підсаджу? Вони всередині! А тебе руку! Ей!
швидше, ноги на плечі! Готовий? Ходімо! Артема, ти цілий? Давай, треба тікати! Світло, бігом туди! Ну, тут вони нас затеплять. Артеме, постривай! Кепська без ліхтаря. Дай хоч смолоскип з варганю. Один, два, три, ялинко світи! Гаразд, рушаємо! Відвали, тварюко! Дідька лисого, тут електрозамок. Дроти он туди ведуть. Слухай, Д'Артаньяне, в тебе є ліхтар, то шуруй по дротах. Десь має бути щиток. Спробуй в нього заряднику відкнути. Вийде постачити електроенергію, двері відчиняться.
О, талант не проп'єш. Молодчина? Готовий. Так, ти пішов? За мною! До театральної залишилось зовсім трохи. Вхід до метро, судячи з усього, повинен бути десь поруч. Але якою невеликою не була б ця відстань, нам доведеться пройти її по поверхні. А на горі кожен крок і кожен подих може стати останнім. Прибули, Артеме! Берися, до настання темряви залишилося зовсім небагато. Після того, як тунель обвалився, звідси до театральної залишився тільки один шлях – поверхнею. І затримуватися там до сутінок аж ніяк не варто. Обжита місцинка. Пощастило нам, Артеме. Схоже на краївку місцевих сталкерів. А де були сталкери, там... Дідько, хвіль тебе самало! Та нічого, нам стане! Не соромся, бери! Тут всі сталкери, брати! Так, власне, тебе годинник. Зручно знати, наскільки ще часу вистачить повітря. Я чув, тут таке водиться, що і кулі не рятують. Ти, звичайно ж, стріляний горобець, але в такі халепи ще точно не потрапляв. Тому пам'ятай, якщо хочеш жити, не розслабляйся ані на секунду. Так, але я тебе хочу додати стрімів. Я все так не скавратів. Значить, тоді я... Если сам до того стрима, там что-то флоу бутинок, то будет точно же лайк Альбер, а тогда гнется спадки, то есть затем чувств.